ти впав на полі бою в тяжкому ратному труді, тоді без смерті над тобою здіймає крила молоді. І ти без роти, без воду, без документів на вороти. Живеш, як честь твого народу, як сам народ. 1948 рік. Коли б мене більше на світі було, я б десь біля сонця поставив табло, де вічно світилася дата одна, коли закінчилась остання війна. На світі мене буде стільки, як є, не завтра при сонці засвітиться дата, а тому вітчизна мені подає коротку команду на подвиг солдат і в подвигу тому спасіння. День накувала задумля, жити 14 днів. Ніч ударила куля, кров'ю опахлила слід. Ранком повільно, сторожко, смерть спустилась пітьма. Де ж ти, дуже ворожко, може й тебе вже нема? У клуні під сіном 4 труни, у тесаних трунах 4 сини, 4 хрести у снопах на току. Гарячим гвістком по твердому дубку він випік на кожнім, за що і коли, і все заліпив пластовинням смоли. Як прийдуть свої, і весна припече, важкою сльозою смола потече, і знатимуть люди, за що і коли сини партизанські в бою полягли. Тільки у дуба зрубані снарядом, кожен сук стрічить, немов культя. Дуб інвалід стоїть із кленом рядом, клен підліток лиш розпочав життя. Та дуб солдат обов'язок звістає і на мить не опускає з висоти. Червоний шить хуртеча завиває, а він шепоче юно, прости. Ми перемогу відсвяткуємо в май, весна знамена нам розгорне голубе, і нагородить зелень зорями тебе. А я вже нагороджений судьбою, тим, що живим лишився, викликою. Ми їли картоплю в мундирах, ділились простими думками на тихій поляні. А добре, якщо б на землі залишились, нарешті мундири, лише картопляні.